Ворог не припиняє спроб оточити Авдіївку, але сили оборони України не дають росіянам здійснити великих проривів. Важкі бої тривають також на Лиманському та Бахмутському напрямках. Там окупанти теж намагаються йти вперед, але марно витрачають резерви. Більше про ситуацію на Східному фронті розкажуть мої колеги. На цьому відео наслідки паління в невстановлених місцях окупантами. Прилетіло, блін, і домик сімейним взорвався. Так от прилетіло, спокійно. Ну, що сталося нашого бліндажа, блін. Здесь була двері. Окупанти порушили техніку протипожежної безпеки і в окупованому Сідовому. Ого! Загарбники-пропагандисти намагалися заспокоїти населення, сказали замкнення проводки. Та за інформацією радника міського голови Маріуполя, селище окупанти перетворили на військову базу та склад снарядів. Там було і є чому забавовнити, як кажуть наші джерела, пансіонат «Дружба», оце ми туди завітали. Там були казарми, склад боєкомплектів. Тим часом на фронті тривають жорсткі бої. Ворог активізувався на Куп'янському напрямку біля Стальмахівки, намагався атакувати з боку Солодару та натрапив на міцну оборону 30-ї окремої мехбригади. Тиснуть загарбники і на північ від Бахмута, а потім гинуть у лісосмугах та полях. Біля Богданівки та Хромового наші захисники відбили 3 атаки ворога. На південному фланзі зустрічні бої без просувань. Та найгарячіше досі навколо Авдіївки. За 3 тижні активних штурмів росіяни залишилися без сотні танків, 250 одиниць іншої бронетехніки. Також українські військові ліквідували та поранили майже 7 тисяч загарбників. Втім, ворог не відмовився від плану оточити і захопити місто. Бої тривають цілодобово, а у самій Авдіївці вже не знайти вцілілої будівлі. Ось така вона Авдіївка, бачите? Тут живуть люди. Привезли сюди продукти харчування. Тут страшне, що робиться. Бідні люди. У місті досі залишається більше 1500 людей та ще сотні у селах навколо. Дехто з них все ж наважується на евакуацію. Волонтери виводять та вивозять людей буквально з нуля. Ось там менше ніж за кілометр вже знаходиться позиція окупанта. Через ставок буквально. Поки зараз туман. Треба якось виїжджати, бляха. Люди, які зволікали з евакуацією, тепер вимушені тікати через високі чагарники із найціннішими речами. Дрібними прибіжками під звуки канонади подружжю вдається дістатися машини цілими та неушкодженими. За кілька годин вони обіймаються із родичами у Запоріжжі. З вірою перемоги Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».